Нарешті дочекались. Артем Ситник таки прийшов до комітету з протидії та запобігань корупції парламентського комітету та прозвітував про свою роботу за перше півріччя цього року. Тобто з січня по червень. Ну, мав би ще в червні звітувати, та так якось, бачите, ставалося, були важливіші питання в директора НАБУ. Як не послушки в акваріум, так бійки з прокурорами, а потім якісь ще бурди в метро, розумієте? Ну, є чим зайнятися головному антикорупціонеру. Отож, він таки прийшов, поспілкувався з народними обранцями. До речі, що варто відзначити, він не зобов'язаний це робити. Реально, це така нормальна співпраця, хоч десь вона є в цих, розумієте, хлопців, я маю на увазі, і дівчат, народних обранців, і наших чиновників. З однієї сторони, я маю на увазі Артема Ситника, з іншої антикорупційний комітет Ради, що от вони просто собі так домовилися, що Ситник раз півроку приходить і розповідає, які там в нього здобутки. Отож, та чи розповів він про ці здобутки? А давайте подивимося дуже класний матеріал наших журналістів про цю всю зустріч. Кількість посаджених корупціонерів, конфіскованих у них грошей та виграних у суді справ. Це те, про що не розповів Артем Ситник під час звіту про діяльність НАБУ за перші 6 місяців 2018-го. Замість звіту вийшла розмова із народними депутатами в антикорупційному комітеті Верховної Ради. Людям потрібно результат, щоб бачили вони реальні дії, а не, знаєте, кожен раз наводити пальцем, що я там щось десь підозрюю. Питань до роботи НАБУ у депутатів було хоч відбавляй. Перша чорна бухгалтерія партії регіонів, Енергоатом Мартиненко, Укргазвидобування мається на увазі Онищенко Насіров і незаконне збагачення голови Держаудитслужби Лідії Гаврилової. Якщо можна, от просто коротко по кожній справі, що на якій стадії вона зараз перебуває і де вони. Згадано вже Роттердам Плюс, тому що це стосується кожного громадянина України. Скільки НАБУ повернуло коштів в державу за час свого існування? На частину питань Ситник відповів лаконічно. За перше півріччя 2018 року 107 мільйонів гривень. А коли мова пішла про вироки корупціонерам, він згадав про суди. І лише рішення суду обґрунтоване з питанням чого, чому цих доказів недостатньо, є доказом того, що справа розвалюється. Насправді справа не розвалюється, насправді справи просто стоять. І ми для цього постійно наполягали на створенні антикорупційного суду. Не оминули увагою і останні скандали. Зокрема, про появу у метро Сітілайтів із зображенням Ситника, який анонсує свій звіт. Мабуть, я єдиний чиновник, який був так прорекламований безкоштовно. От. І вважаю, що це надзвичайно брудні кроки з боку пана Демчини, тому що все ж таки захищатись потрібно в більш цивілізований спосіб, а не шляхом зібрання тітушок. На цьому засіданні першого заступника голови СБУ згадували часто. Заява пана Демчини про те, що ви відкрили гральний бізнес, казино, яке використовуєте в своїх інтересах. Директор НАБУ розповів про зустрічні підозри. Казино є. Але і не тільки там, і ми така неприкрита діяльність, вона не може бути без кришування з боку найвищих посадових осіб. Якраз тоді одна із операцій була направлена на те, щоб зафіксувати на причетність до кришування цього бізнесу незаконно працівників Служби безпеки України. Що ж, який не який, та звіт відбувся. Правда, без оцінки, адже її антикорупційному бюро можуть надати лише аудитори. В червні місяці ми отримали всіх трьох аудиторів. Ви знаєте прекрасно, що є спосіб усунути директора від посади. Проведення аудиту і потім висновок аудиту, якщо він негативний, через парламент там ініціювати питання. Ну, я думаю, ви зрозуміли все самі. Насправді це не був звіт. Це був швидше, як знаєте, така прес-конференція. Депутати разом із Артемом Ситником. Говорили про наболіле, більшість народних обранців задали запитання, які цікавлять їх. Ну, можливо, вони переслідують якісь інтереси, не знаю. Дуже потішило питання про казино. Ну, знаєте, говорили про все, окрім результатів. Так чому немає цих результатів? Ну, знаєте, Артем Ситник це пояснив відсутністю нормальних судів. І знаєте, ну, є тут логіка в цих питаннях. Не можна, знаєте, усіх, знаєте, собак спустити на очільника антикорупційного бюро. Дійсно, судами в нас є великі проблеми. У нас є навіть та сама справа Насірова, там щось таке відбувається, незрозуміле. Вже рік читають обвинувачувальний акт, раз в місяць збирають засідання, переносять. Ну, тобто, знаєте, роблять все для того, аби цю справу закрити. Та взагалі про суди найкраще є такий прекрасний лакмусовий папірець – це є
пан Бочковський, Сергій Бочковський, якого просто, знаєте, так з помпезно під камери в прямому ефірі під час засідання уряду затримали правоохоронці, наділи кайданки, зняли з посади, я маю на увазі, керівника Державної служби надзвичайних ситуацій. Ось, ну, відео ми вам показали, ви бачите, що відбувалося. Отож, а ось днями прекрасна новина. Бочковського не те, що лише поновили на посаді, як це було раніше, ми повідомляли, а ще й виплатили 500 тисяч гривень. 500 тисяч гривень заборгованість, що за той час, поки його зняли з посади і відбувалося судове засідання, він втрачав зарплату. От бачите, як добре, кому ми віддаємо гроші. 500 тисяч гривень повернули Бочковському за те, що він, знаєте, бідолаха не працював. А в 2018 році, до літа, до вересня включно, наші суди спромоглися повернути 65 тисяч гривень вкрадених грошей. 65 тисяч гривень. Ну, просто, знаєте, смішні суми, за які навіть, напевно, не хотілося б звітувати мені, якби я такі кошти повертав. Було б соромно. І отож, ось цей момент щодо судів Артема Ситника, ну, в принципі, сприймається. Він правильний. І, вочевидь, треба чекати антикорупційний суд. Та чи він буде працювати до ось цих виборів президентських, парламентських? В мене є величезні питання, чи депутати таки це зроблять. Вони нібито запустили процес, але результатів то немає, тому що насправді немає політичної волі організувати цей весь процес. Так, знаєте, підсумовуючи питання по Ситнику, ну, і теж його виправдовувати повністю не буду. Тому що, знаєте, щось завжди заважає поганому танцівнику. Та, знаєте, повністю все скидати на ці суди можна, дуже легко. І так, і бачите, нібито й робить Артем Ситник. Та так не можна. Ну, тому що тобі дали такі повноваження, ти отримав такий вотум довіри, і на сьогоднішній день ти не маєш результатів. Наприклад, справа Розенблата. Ну, от, ви пам'ятаєте, зняли з депутата недоторканність, бурштинова справа, позаписували відео, а на виході що? Знову ж таки, Розенблат через суд домігся визнання своєї невинності. А чому? Тому що, як виявилося, записували його набушники, детективи, без дозволу суду. Ну, от розумієте, от нібито розуміли це детективи, знали, що дозвіл суду треба отримати, знали, що без нього не можуть писати, але пішли і записали. Ну, я не думаю і дуже сильно сумніваюся, що це була випадковість. І це, знову ж таки, наштовхує на той момент, що десь ті найбільш очікувані від нас органи антикорупційні, вони стають швидше корупційними. Чому? Тому що, ну, я по-іншому не поясню, наприклад, справу зливу от по Розенблату. Якщо це стосується, наприклад, іншого антикорупційного органу, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, там є дуже прекрасний приклад – це закриття справи рюкзаків Авакова. Я нагадаю, це справа щодо розкрадання державних коштів, коли син міністра Арсена Авакова Олександр продавав Міністерству внутрішніх справ рюкзаки за завишеною вартістю їхньої, більше ніж ринкова. І, як виявилося, справу закрили прокурори антикорупційної прокуратури. Отож, друзі, це далеко, напевно, не ті результати, які б ми хотіли з вами бачити. Далеко не ті виправдання, які б ми хотіли з вами чути. Швидше за все, я думаю, як і я, так і ви, просто хотіли отримати чіткий результат. Ось ці люди посаджені, ось грошки, які ми повернули цих людей. І ось тоді, знаєте, був би якийсь момент, напевно, навіть і спокою, і надії в те, що далі зміни будуть відбуватися. Підсумовуючи, ну, хотілося б сказати, що коли наша влада, коли наші топ-політики йдуть і обіцяють побороти корупцію, наприклад, ті самі кандидати в президенти, знаєте, вони насправді мають змогу це зробити. В першу чергу підтримуючи ті самі антикорупційні органи, а з іншого боку, от я просто наведу от єдиний приклад. Це відверто моя думка, і так програма максимально суб'єктивна. А тут це виключно моє бачення. От, наприклад, є в нас контрабанда в країні. Розумієте, всі це розуміють. Лісу, наприклад, і того самого бурштину. Відбувається? Відбувається. Хто в нас президент країни? Головнокомандуючий. А чи не може головнокомандуючий скерувати вже нашу якусь, якщо не дають ради поліція, митники, не дають ради антикорупційні органи, на які якби не може впливати президент, ну, якщо ми живемо в європейській цивілізованій країні, він не може так сказати, хлопці, підіть там робіть. Це буде вже казати, що це тиск. Так, на військо він має вплив, тому що він головнокомандуючий нашої країни. Так, будь ласка, пане там, президент, тож можна ввести Нацгвардію на ті самі Рівненську область, Волинську, де видобувають той бурштин, поставити державний контроль, відповідно потім подати законопроект щодо легалізації того бурштину і заробляти на ньому.
легально і законно. Або ж, знову ж таки, контрабанда дерева, митники крадуть все, будь ласка. Так заведіть кілька, знову ж таки, підрозділів військових, поставте разом їх з митниками, як нагляд, збоку. Ви маєте на це право і можливість, ну мені принаймні так здається. І контролюйте цей процес, не давайте вирубувати ліси і красти. Знаєте, це такі якісь риторичні питання, наболівші, особисто мені, я думаю, і багатьом з вас, про які інколи ти їдеш там в метро і думаєш, ну ніби ж то ж легко просто зробити. А знаєте, не вистачає одного – політичної волі, не вистачає бажання, не вистачає ось того пориву щось змінити в країні.